Всім привіт! Запрошуємо вас до Кота Містечка, яке знаходиться в Шулявській балці, в Київському зоопарку. Вхід до нас лише через службовий вхід, так ви можете зайти до нас безкоштовно. Ну, відповідно, наші волонтери вас зустрінуть, а потім відведуть назад до службовий вхід. Ми працюємо щодня з 13 до 16, може нам подзвонити, контакти будуть зазначені під цим відео. Ну і відповідно, ми чекаємо будь-яких помічників, тобто людей, які знають, що таке шурупокруторемонт, що таке викрутка, і людей, які можуть погодувати котиків, або зварити їм м'ясо, наприклад, або просто роздати цю їжу. І людей, які можуть елементарно, от як я зараз, сидіти з котом, гладити його, і таким чином бути пестувальником і годильником котиків. Особливо ми будемо вам раді, якщо ви хочете прийти і забрати до своєї родини нового котика. Тому що це для нас величезне буде полегшення і радість, тому що у нас котиків 110, і всі вони чекають на ваші добрі руки. Тому наголошуємо, щодня без перерви ми на вас чекаємо у Кота Містечко, в Київському зоопарку. До зустрічі!